Працювати в надзвичайних умовах. За час повномасштабного вторгнення український бізнес зміг пристосуватися до нових реалій. Разом із тим, економісти припускають, війна може затягнутися, тож перед підприємствами постає виклик. Не лише вистояти та працювати, а й зростати та розвивати українську економіку. Про це, зокрема, говорили на форумі «Формула успіху України». Наша держава, кажуть учасники, має низку успішних бізнес-кейсів за останні 2 роки, тож чітка стратегія розвитку може допомогти і іншим компаніям. Кореспондент СН Олександр Романюк продовжить. Бути готовим до будь-яких сценаріїв. Захисні конструкції, що бережуть від уламків дронів та ракет, системи радіоелектронної боротьби. В умовах війни робота українських підприємств вимагає створення додаткових умов. Підземні сховища газу ПСГ. Ну, зрозуміло, що це найбільш захищений об'єкт, тому що він знаходиться 3 кілометри під землею, 3 тисячі метрів під землею. Але є наземна інфраструктура, яку ми маємо захищати спільно з ЗСУ. Українські газо- та нафтовидобувники почали готуватися до цієї зими ще до закінчення минулого опалювального сезону. Країна накопичила більше 16 мільярдів кубів газу. І що найголовніше, кажуть у групі «Нафтогаз», цю зиму вперше з часів незалежності Україна планує пройти без імпортованого газу. Також майже кожен енергетичний об'єкт має запаси пального та генераторів на випадок можливих блекаутів. Група «Нафтогаз» готова до цих подій, але маємо чітко розуміти, що ворог також готувався. Робота українського бізнесу в надзвичайних умовах і після перемоги, а також як зробити її максимально ефективною – головна тема форуму «Формула успіху України». За майже 2 роки повномасштабного вторгнення, певні організатори, українські компанії навчилися пристосовуватися до форс-мажорів. Утім, війна загрожує перерости опозиційно та розтягнутися на роки. А це абсолютно інший виклик. Війна не має бути виправданням для там якогось браку здобутків, для застою, що є багато речей з модернізації країни, які можна і треба робити вже зараз. Мається на увазі обговорювати там архітектуру безпеки, що треба робити для бізнесу, для економіки, для того, щоб зростати. Попри війну, Україна уже має чимало успішних кейсів. Очікувано стрімкий зріст показав оборонний сектор. Україна суттєво наростила виробництво власного озброєння. І це продукція, яка сьогодні допомагає перемагати, а у майбутньому наповнюватиме бюджет. Оборонка – це той сегмент економіки, який з'являється в нас. І він буде на багато років після закінчення війни локомотивом відновлення економіки в Україні, експортною виручкою. Це ж стосується і енергетичної безпеки. Навіть попри війну і відсутність фінансових гарантій, іноземні компанії вірили в Україну і закачували газ в українські сховища. Також за час війни майже на 7% збільшився і видобуток українського газу. Ми маємо підтримувати зростання нашої спроможності видобувати природній газ, збільшувати видобуток нафти, також виробництво видів енергії. І ми говорили і про альтернативну енергію, проекти якої «Нафтогаз» підтримує і розвиває навіть під час війни. Маємо це продовжувати робити. Україна стане енергетичним хабом. Водночас наша держава повинна продовжувати реформи, аби стати ще більш ефективною. А це має допомогти якнайшвидше стати членом Європейського Союзу. Олександр Романюк, Костянтин Мелехін, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.